Через торішню посуху фермери Одещини отримали грошову допомогу на суму в 240 мільйонів гривень. Про це стало відомо під час зустрічі директора профільного департаменту ОДА з аграріями регіону на честь Дня фермера. Ця підтримка державного значення, вона буде розподілятися на кожне підприємство. Із такого розрахунку, на кожне підприємство на площі не більш як 50 гектарів, із розрахунку 4-5 тисяч на гектар, але не більше 235 тисяч на одне господарство. А ось дощі на початку літа ніяк не зашкодять запланованим термінам збору врожаю, запевняють чиновники. У департаменті звітують, що роботи на полях розпочнуться за тиждень. От саме сьогодні, ще 2-3 дні, на півдні Одещини десь збір врожаю почнеться, може, через тиждень. Тому зараз зерно наливається, і ячмінь, і пшениця, і ріпак, і зернобобові культури. Нагадаю, що президент Володимир Зеленський установив в країні День фермера на 19 червня, враховуючи значення фермерських господарств для розвитку сільського господарства України. В Одеській області зареєстровано понад 5 тисяч фермерських господарств.